Незламна країна, незламні українці. Ця частина нашого марафону називається «Росія перед поразкою». І будемо обговорювати події, які там відбуваються, і знаки, які, можливо, посадовці цієї країни подають світові. А з нами далі Олександр Мартиненко, генеральний директор інформаційної агенції «Інтерфакс Україна». Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, ну ви точно вже бачили, Путін спочатку скасував свою прес-конференцію цю щорічну, потім скасував звернення до Держдуми Російської Федерації. І, в принципі, навіть на Росії розуміють, що це сигнал дуже не окей. Ну, він не хоче говорити ні з елітою, ні з представниками ЗМІ, хоча, ну, ми знаємо, які там будуть представники ЗМІ. Так. І запитання в чому? Ваша думка з цього приводу? Ну, по-перше, по посланню там ще якась там інтрига існує, наскільки я знаю, там теоретично, можливо, 27-го, хоча навряд чи. А чому це робиться? Ну, по-перше, всі ці інтерв'ю, виступи перед людьми, перед прес-конференцією, теоретично можна було, так званими журналістами, можна було загнати, звичайно, туди 300 чоловік, щоб вони задавали запитання про газ десь там в якомусь селі, куди його можна, тут же він і провів би цей газ прямо на під час прес-конференції. Але всі прекрасно розуміють, що головне запитання зараз інше, і присвячувати йому 5, 6, 7 годин, я так розумію, вже настало, тому, хоча б тому, що прекрасно розумію, що ці лекції по історії, якими все це закінчилось, вони, люди їх вже багато слухали, і навряд чи вони почули щось нове. Я думаю, що буде якесь там інтерв'ю для 300-4 представників головних телеканалів невеликий, на цьому все закінчиться. А що стосується послання, ну так, а навіщо йому послання? Воно йому не потрібно зараз. Справа в тому, що скільки вони змінюють цілі війни кожні 3-4 дні, чи одночасно запускають 5-6 цілей, які, якщо не протирічать одні одні, то просто не мають нічого спільного. Ну там нацисти, сатаністи, НАТО. Останній раз прес-секретар Путіна взагалі вже сказав, що всьому винно керівництво України на протязі останніх 20 років, тобто 5 президентів 6. Так от, тут головне не ставити підписи, умовно кажучи. Головне не фіксувати нічого, про що потім можна було би згадувати. А нехай ж цілі мають змінюватися кожні 3-4 дні. А що в голову прийде, то і скажеш. А якщо ти це запишеш на папірець, ну тут вже виникає питання, що знайти щось нове вже буде нелогічно. Тому вирішили відмовитися від цього. Я так розумію, також, ну, якщо воно так і не повернеться все ж таки до цієї ідеї. А те, що там це записано в Конституції, ну яка різниця? Що йому Конституція? В Росії абсолютна монархія. Що монарх захоче, там у Конституції. Ну, то все. Так, але ж коли монарх не виходить ні до своїх бояр, ні до своїх там підданих на прес-конференцію, то він чи не демонструє він таким чином слабкість? Я ж думаю, що можна було приготувати якісь меседжі і резервний план комунікації кризової? Монарх нікуди не може, не повинен виходити. Монарх повинен сидіти, що він робить, а бояри мають і до нього. А кого він хоче, того і прийме. Як ми знаємо, з цим там великі проблеми, тому що він не нікого не хоче бачити, як правило. Людина живе в своєму світі. А бояри намагаються до нього попасти тижнями, днями і тижнями, як наскільки я знаю. І нічого у них не виходить. Тому це інша логіка. Він нікому нічого не винний, як він вважає. Да? Всі винні йому. Тому, власне, і такої потреби вже спілкування з великою кількістю людей не існує. Ще раз скажу, 3-4 голови він перед собою, я думаю, що перед ним посадять перед Новий рік, десь там 27-28-29, він щось там розкаже з милостю. А збирати всіх, що ці 300 чоловік з яких сел, щоб вони, ще раз скажу, задавали їм питання про водогіни, про газопровод. Ну, зараз це всі навіть там зрозуміли, що зараз це нікого не цікавить. А є одне велике запитання, а що це, що відбувається. А відповіді на це у них дуже багато.
І вони ці відповіді варіюються в залежності від його настрою, від того, що йому доповідають на фронті, від міжнародної ситуації, від того, що хтось вчора сказав. Стратегії вже немає ніякої. А є просто такий от постійний потік меседжі, які один одному протирічать чи не стикуються. От, власне, все. Тобто, знаєте, всі ці великі прес-конференції, це було з часів, коли все сплановано. Коли все йде по плану, коли є графіки, коли є довгострокові плани, середньострокові, можна спокійно підготувати. Зараз ніяких планів немає, все вирішується так, з коліс. От. І тому, я так розумію, вирішили не заморачуватися. А коли вони ухвалювали зміни до своєї так званої конституції стосовно анексії українських свіжо окупованих областей, які вони навіть повністю не контролювали, то це було в частині стратегії, чи це вже було якесь хаотичне рішення позднього лідера в бункері? Ні, це звичайно хаос. Це звичайне рішення, як розумію, прийнято їм особисто. Причому, що багато хто, ну не багато хто, я чув різні думки, і вони так просачилися в пресу, в тому числі в таку напівзакриту в телеграм-канали, такі службові, стосовно того, що йому говорили, не треба значить, записувати, особливо що стосується Запорізької і Херсонської областей. Ну от не треба. Не треба поспішати, мало що, що буде. Раз. Потім, як не дивно, там є люди, які намагаються реально оцінити ситуацію. Вони йому говорили, що це взагалі Україна, це і Донецьк – це одна, і Луганськ – це одна історія, а Запорожжя, Херсон – зовсім інша. Що ніякого відношення взагалі до Росії там немає, і там ніхто нікого не чекає. От. Але отак от емоційно прийнято рішення, я так розумію, з підставою, а чим я не Петро Перший, так відомо. Значить, порівняння з цим, якщо Петро Перший міг, а чому я не можу, і він дав отмашку швиденько, значить, все це анексувати. Конституція, це вже, ще скажу, це вона втрачає якийсь там якийсь серйозний сенс, а єдиний сенс є, де стоять наші війська. От. І все, тепер, да, тепер виникає питання, що з їх точки зору, ну, як, якщо виходити з цього папірця, про який я казав, то російське місто окуповане, значить, Україною і як всерйоз і надовго, щоб не сказати назавжди. І тепер виникає питання, що якщо можна окупувати російське місто, як вони вважають, і нічого за це не буде, то точно так же можна взяти Білгород, Воронеж, не кажучи про Сімферополь, і за це, по ідеї, теж нічого не буде, тому що от, ну, йде війна. От, ну, взяли, віддали російське місто. Вся ця авантюра, вона просто призвела до того, що весь світ тепер розуміє, що в Росії немає кордонів взагалі. Це країна без кордонів. Раніше вона теж була не дуже законною, тому що Крим ніхто не визнавав, але тепер все це розуміння, що таке кордони Росії, воно повністю розмите. От там, де, якщо виходити з того, що наші кордони там, де стоять наші війська, то вони сьогодні стоять в одному місці, потім стоять в іншому місці, тобто ці кордони таки рухаються. Що, ну, насправді, да, дійсно, воно, ну, таке розуміння, поняття, що таке Росія як держава, воно повністю нівелює, тому що не може бути держави без кордонів, а вона є. Як при всьому цьому російська пропаганда намагається тримати всю цю кашу, незрозуміло, в головах глибинного народу? І я так розумію, що критикувати владу можуть тільки оці от радикальні воєнкори, і то обережно і в певних напрямках. Ну, по-перше, там теж каша в пропаганді, як ми всі бачимо, тому що там несуть кожне, що в нього в голову влізе. Потім з цієї голови виходить, нема жодного такого якоїсь рамки, куди можна, куди не можна. Це раз, що стосується воєнкорів так званих, це серйозна проблема для керівництва Росії вже. Тому що це та стихія, які вони самі народили, а тепер мало не знають, що з нею робити, тому що це люди, які пишуть простими словами, що думають, а їх дуже багато читають в Росії, тому що Телеграм там не заборонений. І тому така формується паралельна абсолютна реальність. Тобто в телевізорі вона одна, там інша. І вона, звичайно, заважає телевізору і заважає взагалі цьому порядку. Але якщо вони почнуть їх там сажати і зажимати, то у них вже є достатньо багато не зовсім, правда, нормальних, але
читачів, які все це в себе вштовхують. Наскільки я знаю, вони намагалися якось з ними домовитися. Там була зустріч, навіть таку закриту зустріч організували Путіну з волонтерами, з цими воєнкорами, точніше. Для того, щоб вони не дуже сильно там про щось розповідали. Але, ну, як ми бачимо, це не дуже спрацювало, тому що все одно цей потік їх поглядів і йде. Ну і потім у нас, як відомо, знову з'явився такий воєнкор, як Стрілков, він же Гіркін, який теж вносить свою лепту в цей хаос. Там була інформація, що він нібито назад в Москву повернувся. Ні, він повернувся, це не інформація, це правда. Він про це заголосив, що він повернувся в Москву і вже потім почав віщати з Москви. Ну, тут просто треба теж зрозуміти, що всі ці так звані воєнкори, вони не всі пишуть те, що особисто вважають, тому що багато з них під якимось впливом, в даному випадку. Є така загальна точка зору, що Стрілков працює з ФСБ, а у ФСБ з армією такий постійний конфлікт, і тому у ньому поставлено завдання обнулити керівництво Збройних сил. А що він, власне, і робить. А це, звичайно, не входить в плани Кремля, і тому в певному сенсі Кремль відпустив цю, ну, не зміг стримати, я б сказав, цю народну творчість, і тепер вимушений з нею рахуватись. І це така несподівана для нього історія. Ну, це, вам скажу, що багато що з того, що робить в Кремлі зараз, мені, чесно кажучи, по ступеню своєї там організованості і порядку нагадує нам мені наш самих 14-му році, коли, як ми самі пам'ятаємо, що сталося, коли маса людей з фронту почала писати, хтось за гроші, хтось по команді, ворогів наших, по завданню, точніше, ворогів, хто ж сам по собі почав писати з фронту, що там відбувається. І у нас тут, ми тут розбиралися довго, що де правда, то неправда. От приблизно те ж саме зараз відбувається в Росії, що як не дивно, при тому, що у них, як відомо, ми всі звикли, що у них там порядок, що там все розписано. Ні, нічого не розписано, все поламалося. Ну, добре, ну вони ж можуть, і для Росії це точно не дивина, розпорядження зверху давати, і тим паче там для таких людей, як радикальні воєнкори, типу Гіркіна, Стрілкова. Ну, знаєте, оскільки вони підняли масу народу, от вивели з такого спокійного стану, кинули їх на фронт, то де за кожним вже не прослідкуєш, це важко, де нема таких усталених структур, да, а все змінюється. З'являються якісь нові бригади, нові люди, вагнерівці, не вагнерівці. Тобто там цей порядок, який був, і система керування, система підпорядкування, вона фактично стара рухнула, а нова створюється от прямо зараз. І поки вона створюється, ну, це просто всі ознаки абсолютно повного безладу. Я маю на увазі зараз в інформаційних справах, я не кажу про власне воєнні. Ну, от. І цей безлад ми всі спостерігаємо і от дивимося, як якийсь там воєнкор пише з передовою о тому, що все пропало, нас тут розбомбили, нас вбили. Що дійсно так. От. Але просто в нормальному суспільстві, до речі, як у нас, да? У нас, в принципі, зараз такого, слава Богу, немає, тому що всі люди розуміють свою відповідальність. Всі. Практично, я вже навіть виключень не знаю. І головний наш принцип у людей, які працюють на фронті, це не зашкодить своїй власній армії. А там такого немає. Там, будь ласка, якщо хочеться щось провіщати, або чи це співпадає з якоюсь позицією одної з силових структур, це буде винесено в простір, і потім всі люди будуть там читати і не розуміти, що відбувається. Українці доволі швидко навчилися, але в нас повномасштабне вторгнення. От, як нам сказали, там не публікуйте фотографії влучань. Раз так, перестали. Так. Там шахеди не публікуйте, раз перестали. Ми так, швидше вчимося саме тому, що ми жертви, це на нашій землі, а вони просто не звикли до такого. Чи яке ще пояснення? Ну, це да, це правда, тому що тут просто що кожен, хто воює і на фронті, там в інформаційній сфері, і просто живе. Да, він розуміє, що це питання, що це важливо, да, що це от, в принципі не нашкодити своїм. Він просто має бути головним.
І тому дійсно ви правильно сказали. У нас в принципі ніяких же там ніхто нікого не буде там. Я знаю, там стримувати, возбуждати діла, якісь там кримінальні провадження за розповсюдження. Я маю на увазі не спеціальне, не те, що працює на ворога, а випадкове. Але тим не менше, от після 2-3 випадків там трансляції картинок, те, куди попало, всі припинили. Всі. Просто тому, що відчуває свою відповідальність за це. І просто попросили. І тому все, що у нас зараз відбувається, інформація, вона... Тобто ніхто нікого не особливо там не вишикує, да, там темників три рази в день ніхто не висилає, але тим не менше всі так чи інакше працюють на одну справу. Це така дивна річ для України, чесно кажучи, я вперше таке бачу. Пане Олександре, ще одна дуже важлива історія – це російська пропаганда на Захід. Туди вливаються все ще дуже великі гроші і, очевидно, взимку будуть вливатися ще більше. Будуть вони і в популістів, мабуть, вкладатися і нести оці от історії, що ви замерзнете без російського газу. Але з огляду на те, що це не спрацьовує, які в них ще козирі в рукаві залишилися в російської пропаганди на західну аудиторію? Ну, там мало козирів, тому що це той випадок, коли, якщо суспільна думка в цілому, більшість, вона вже визначилась, причому визначилась досить швидко. І всі мейнстрімні такі медіа, вони теж визначились. Це знов-таки дивна історія для Європи, в тому числі, де і для Штатів. Але тим не менш, так воно і є. То всі ці інші маргінальні там популісти і різні маргінали, вони намагаються щось транслювати, і вони будуть це робити, безумовно, але це мейнстріма вже не стане. Це вже очевидно. Навіть з урахуванням на всі труднощі, на ціни на газ взимку, ціни на бензин і так далі, ми все одно бачимо, що по багатьом, ну, по переважній більшості країн Європи нічого не змінюється особливо. Ну, тому що все, тому що з першого дня цивілізований світ визначився, хто правий, хто агресор, хто жертва, хто правий, хто винний. І тепер вже закидувати туди, вони намагаються знайти там, ну, намалювати якісь абсолютно фантастичні картини, там одного Нібензі послухати, вон там творчість, я так розумію, під як має авторів цього висловлювання, які йому пишуть, вони просто, мабуть, під якимись препаратами працюють. От. І все, воно ніде не грає, звичайно, тому що, ще раз кажу, всім зрозуміло. Можуть бути там якісь натяки, можуть бути і будуть з'являтися і з'являються вже інколи матеріали про те, що там і ми теж чомусь значить, не порушуємо Женевську конвенцію. Все це буває, але справа не в тому. Справа в головної ідеї, що хто винен, що має зробити. От в цьому плані всі еліти європейські, в тому числі, до речі, і ті, хто раніше було з них, вважалися проросійськими, а вони єдині. Там залишилися тільки дійсно абсолютні маргінали. Тобто, умовно, там в Німеччині це маргінальна частина партії «Альтернатива для Німеччини». Уявляєте собі, АДН сама по собі досить маргінальна. А в підтримку Росії виступає маргінали від маргіналів. Це вже така абсолютно крайня історія. От, там в Італії ще приходять люди, які вважалися до влади зараз, да, які вважалися проросійською партіями, ну, я маю на увазі Ліга Півночі там, і так далі, і висувають прем'єр-міністра, яка, ми бачимо, її дії, її слова. Тобто, якщо навіть такі люди, ну, про Земана ми вже давно говорили, про президента Чехії теж саме. От, якщо вже такі люди стають на таку позицію, то ясно, що шансів немає ніяких. От, крім однієї країни Угорщини, ну, там дещо інша історія, там пан Орбан грається в дешевий газ. Ну, будемо сподіватися, що в пана Орбана не вийде, і все ще чекаємо, коли у Європейському Союзі стане хтось один дорослий в кімнаті і скаже Угорщині, що не можна так себе поводити із усім Європейським Союзом. І наостанок хотіла запитати, оця от хвиля, ну, ви теж, мабуть, помітили, що і визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, визнання російського режиму терористичним на рівні міжнародних організацій і на рівні національних урядів, вона якби накотилася якось лише останнім часом. І це нагадує, що ось переможець і за ним ідуть уже.
Бо нам було б краще, якби і Голодомор визнали геноцидом раніше, ну, купу часу. Ну, цьому. Голодомор теж визнають. І видається зараз, так. Да, визнають зараз і Голодомор. А що стосується спонсорів тероризму, ну, знаєте, якщо казати про європейські країни, європейський парламент, є європейські країни, це значною мірою все ж таки політична заява. Да? Вона важлива, але вона політична. І вона не тягне за собою безпосередньо там оперативних наслідків. Це стратегія на майбутнє. Закладається ще, це важливо, але в сьогодення нам воно мало що змінює. А от коли це зробить Сполучені Штати, точніше, якщо вони зроблять, я не впевнений досі. Якщо це зробить Сполучені Штати, от тоді вже інша історія. Тому що, якщо, як відомо, коли держави визнають Сполучені Штати спонсором тероризму, виникають абсолютно конкретні економічні наслідки. Ну, правда, тут скептики кажуть, що Росія, ну, не скептики, реалісти інколи, що Росія вже має такі наслідки і такі санкції, які перевищують навіть рівень держав-спонсор тероризму, що теж правда. Але справа в тому, що санкції можна, в принципі, відмінити коли-небудь. Да? А відмінити статус держави-спонсора тероризму можна тільки в тому випадку, коли там повністю буде змінена влада. Тобто тоді, якщо це відбудеться, або коли це відбудеться, тоді ми маємо зрозуміти, що оскільки до того часу, поки у владі знаходиться президент Путін, ця держава буде спонсором тероризму. І все. Але ви теж помічали оці заяви від представників Державного департаменту США. Так, рішення про визнання державою спонсоркою тероризму має ухвалювати Держдеп. Там не треба якихось ще особливих узгоджень. І час від часу, саме від представників Держдепу лунають оці заяви. Ми готуємо, ми роздумуємо, ми майже приготували. Час раз в місяць, раз в три тижні стабільно така заява виходить. Вони дражняться таким чином з Росією. Саме тому, що вони розуміють, що цей крок не має зворотнього руху. Знаєте, що вони його роблять? Вони його роблять, ну, на той час, ще розкажу, поки Путін президент Росії. І тому, я ж кажу, це питання, воно значно складніше, ніж європейські, якщо ми кажемо про європейські країни. І я думаю, що вони будуть відкладати його до останнього, тому що ми прекрасно розуміємо, що в Сполучених Штатах є люди, в тому числі близькі до адміністрації, чи входять в неї, які вважають, що так чи інакше, рано чи пізно, але з Путіним треба буде говорити. Говорити, звичайно, на своїх умовах, там, само собою, не на умовах Путіна, але на своїх, але тим не менше говорити. А якщо ви визнаєте його терористом, то, як відомо, в Штатах і в будь-якій країні з терористами роблять тільки одне – вони їх знищують. І тому вони собі, як вони вважають, відрізають собі оцей шлях до можливої в майбутньому домовленості з Росією, знов-таки, ще раз підкреслюю, на умовах Сполучених Штатів. Інших умов вони, я думаю, що вони все ж таки не розглядають. Але, тим не менше, все одно з ним, це означає, що з ним треба сісти, умовно, да, там, чи поговорити, чи сісти за стіл переговорів. І тому оцей шлях вони собі залишають. Я думаю, що ця політика буде найближчими місяцями продовжуватися. Дуже багато експертів з цього приводу кажуть, що Сполучені Штати все ще мають оцей острах, який вони мали перед розпадом Радянського Союзу, що, мовляв, вони не знатимуть, що робити з певним пулом країн, в кожної з яких може бути ядерний арсенал. І такий самий острах вони відчувають, можливо, і зараз стосовно путінської Росії. Але досвід з Радянським Союзом показав, що нічого не сталося, ну хіба що потім через 30 років. Ну, тут ще інша історія, та це дійсно є, і цей остров існує. Він значною мірою все ж таки ірраціональний, я вважаю. Це просто люди, які живуть в уявленні, що от зараз все нормально. З Радянським Союзом це була інша історія. Там, да, вони розуміли, що є центральний уряд, який контролює умовно там ядерні сили, і якщо його не буде, да, було питання, що буде здалі. Було все дуже просто, дійсно з'явилася Росія, а далі вони всі разом, Росія, Сполучені Штати, інші країни Заходу, оскільки єдиною проблемою, як ми пам'ятаємо, була Україна, на території якої залишалася ця ядерна зброя, вони всі разом взяли і приперли нас всіх до стінки і вимусили цю зброю віддати, взамін видавши нам цей папірець, про який ми вже згадуємо на останні 28 років. Так що, ну, але там вони швидко знайшли у Єльцині, у фігурі Єльцина, знайшли ту людину, яка може це контролювати, вони йому довіряли і так далі.
А зараз я розумію їх, ну, не можу прийняти ту логіку, а розуміння тим не менше є. Тому що вони не знають, хто прийде після Путіна. Вони взагалі не знають, що це буде. І ніяких немає навіть ідей. Тобто, ну, умовно, да, якщо замість Путіна буде вже справжня хунта там з Пригожиними кадрами і так далі, ну, всі розуміють, що для Сполучених Штатів це, вони самі розуміють, що це абсолютно неприйнятна історія. І тоді взагалі ніхто не знає, може це все започатися, вся ядерна війна за 15 хвилин. Що їм в голову зайде, невідомо. З іншого боку, їм говорять, що люди, ну, а от тепер ж все, що зараз відбувається, це ж не Радянський Союз. Це значно гірше. Ніхто не розуміє, що Путіну прийде в голову прямо зараз чи завтра. І тому все це непередбачуваність, яка повністю проявилася 24 лютого, вона все продовжується. І тепер теж ви не можете бути спокійними, незважаючи на всі ваші розмови і так далі, тому що люди знаходяться в такому, м'яко кажучи, неспокійному стану душі, я маю на увазі, в Кремлі. І знов-таки, може, вони прикинуться зранку і щось кудись полетить. І це теж вони розуміють. Але поки що от такий міф о тому, що Путін дійде до якоїсь межі, а далі не піде, а далі ми з ним поговоримо, а може ми щось вирішимо, а він досі існує. Знов таки, він такий раціональний, але значить, вся це сподівання, воно нічим не підкріплюється на землі, але тим не менше вони є. Ну, я думаю, що ще місяць-два-три такого життя, і вони зможуть подивитися правді в очі. І зрозуміти нарешті, що проблема не в тому, що буде після Путіна, а проблема в непокараному злі. Бо якби Путін був достатньо покараний... Проблема зараз в Путіні, не в тому, да, то, що буде після нього, це життя покаже. А проблема існує вже сьогодні. І от її треба вирішити. Дякую дуже, пане Олександре, вам за цю розмову. Олександр Мартиненко, генеральний директор інформаційної агенції «Інтерфакс-Україна», був з нами на зв'язку. Говорили і